Мы вышли с перехода Майдан Незалежності, бо там взагалі нема сигналу, там відразу проривається онлайн-трансляція, ось, відразу інтернет тухне, тому ми вийдемо ліпше на поверхню. Тому що коли заходиш глибіше в перехід, то відразу тухне трансляція. Ну і теж, коли йдеш на Європейську площу, теж відразу гасить інтернет, Інтертелеком відразу здає позиції. Киеве на Печерске, задержки по разным А что там говорить на институтке? Что там есть? Тут среди них. Ну, мабуть, наши там. Там кто-то как бы під сіткою сходить. Стріляють, так? Да? Не, ну, ти якби фонариками, блядь, або... Ну, якийсь снайпер там не бігав. Ну так, може, і є там якийсь снайпер. Стоять 2 сітки, дуже багато поранених. А у вас є маска? Маски є у вас? Ну. Thank you.
Зараз ми зайдемо з вами внутрі профспілок. Там є вхід. Зараз зайдемо з вами в профспілки. Сергій Соболєв з нами. Прошу, будь ласка, пане Сергію. Слава Україні! Зараз ключове завдання – це тримати периметр. Кожен, хто має можливість стати по периметру і вистачити наші кордони. Далі ми будемо вистачати на перемогу. Ось я про нову маску, бо тут дуже багато диму. Такого особливо спрошеного диму. Ось. І ці горелі, ось так само і дим. Наступні накази будуть буквально в режимі реального часу. Дімому по центру не треба стояти. На барикади зайняти перемини і стояти по периметрі. Ми очікуємо зараз на нашу подію. Десятки автобусів підушу вже виїхали з Києва. Вони пробують їх заміщати під спорами. Наші кроки по периметру ніхто не їхали. Ми зараз знаходимося в профспілках. Ось. Фу. А на першому поверсі ну що там далі? Там диміться все, да? Що там далі? Там все диміться? Так, Ялинка пише нам в коментарях, що 40 вагонів з ментами їдуть в Київ. Ну хай їдуть, постріляємо їх. Ой. Вибачте, вискочила.